У селі Чижівка Новоград-Волинського району поховали бійця 30-ї окремої механізованої бригади Ярослава Антонюка. Понад 3 роки 40-річний військовослужбовець вважався зниклим безвісти. Ярослав Антонюк був водієм-механіком екіпажу танка Т-64. 12 серпня 2014-го екіпаж пішов на таран з ворожим танком, аби прикрити відхід побратимів. На них пішла колона танків, це там було 4 танки і БТРи. Плюс нещадний обстріл, танк старшого лейтенанта Абрамовича в складі механіка-водія Антонюка Ярослава і навідника Барбуха Петра прийняли, продовжили бій. Тобто вони залишились прикривати відхід своїх товаришів. Вони прийняли рішення, вони прекрасно розуміли, що дуель не рівна. І вони знали, що вони погибли. Загинув Ярослав Антонюк на нині непідконтрольній території, поблизу Никифорового на Донеччині. Доступ українським військовим туди був закритий, тому тіла вивозили волонтери. Перший раз, коли ми туди приїхали, нас привезли, нам достали ящик з-під снарядів, сказали, от це все, що залишилося від ваших ребят. Десь через місяць ми повернулись і туди, і доработали цю територію повністю. Але була проблема, там у одного танка була турбована башня, вона лежала. І з нього йшов характерний запах. Тобто це було зрозуміло, що там знаходяться ребята. Ну, так як та сторона нам не представляла ніяку техніку, ні крани, нічого такого. Тобто вручну башню перевернути – це нереально, вона весить кілька тонн. Вот. И мы ездили там какое-то время и контролировали эту башню. И в какой-то момент ее убрали, и мы доработали. Аналіз знайдених решток проводила Запорізька судово-медична експертиза. Тут ідентифікували тіла 2 бійців. Доля Ярослава Антонюка залишалася невідомою. Згодом виявилося, що його поховали в одній могилі з командиром екіпажу Артемом Абрамовичем. Мати Артема Світлана після поховання сина почала розбиратися в документах і виявила ряд неточностей. Зокрема, рештки тіл волонтери вивозили у 2 мішках, а провели експертизу лише за одним із них. 14 мая 2015 року нам сообщили о повному совпадінні ДНК. По одному мішочку, по 124-му. А ще ми повернулися 24 ноября, башню вже підняли, і там лежав дуже хороший останок. Ще й з табельним оружием, з кусочком табельного оружия з номером. В цей момент я одразу перезвонила в воїнську частину, і нам сообщили, що цей пістолет принадлежить Артему. І ми розуміємо, що він... Ми знайшли ще один мішочок. У документах неправильно вказали і місце загибелі її сина. Жінка довго не могла отримати доступу до речових доказів. Не було у справі ні зубної карти загиблих, ні будь-яких зафіксованих фотофактів. Сумніви змусили жінку вимагати повторної експертизи решток із могили сина, аби знайти безвісти пропалого Ярослава Антонюка. От ми іскали от ці несовпадіння. Я розказую, у мене це була страшна настольна книга, ці документи. І ми з Ніною, з Антонюк, все время були на зв'язку, все время. Вы не представляете, мы ходили, она приезжала к Артемушке на годовщину, на дні рождения. Она порой приезжала с 2 букетами. Наприкінці лютого 2017-го почався процес ексгумації. У могилі старшого лейтенанта Артема Абрамовича виявили останки водія-механіка його екіпажу Ярослава Антонюка. Ви що зробили? Відкрили мішочок і побачили 2 правих берцових кості. Одна поменше, друга побільше. Ярослав був побільше Артема. Ми розуміємо, що це все не зря. Світлана Абрамович підозрює, що в могилі 3-го члена екіпажу Петра Барбуха теж можуть бути рештки обох його побратимів. Такої ж думки дотримуються і військові. Можливо, у могилі солдата Барбуха можуть бути також останки цих інших його товаришів, членів екіпажу. Вважаю, що повинно бути як мінімум проведено службове розслідування по цьому питанню. В останню путь 40-річного військовослужбовця Ярослава Антонюка провели 13 січня. Світлана Самілик, Катерина Омінська, телеканал СК1.